Вінниці. Сьогодні субота, приїхали в костел на Святу Римську. Сьогодні день задушний. Сумний настрой, який зараз присутнічає серед нас, злучений з цілодня речами, з якими ми сутикаємося, коли розважаємо про наших близьких померлих. Ненавида проминальность этого света, у приватности наша человечая проминальность и вечность, якая ніби здається далекою, але на самой справе вельми близкою. Людей до нового життя. Тебе просим. Молимся за всіх померлих вірників. Как так, як зерні кинуте у землю, яны обудилися до життя у вечному щасті. Тебе просим. Молимся за померлих святого, законних сестер і братов, как Христос, якого вони наслідували в своїм житті, став їх узнагородою. Тебе просим. Молимся за померлых керівників держав, проводиров народов и деячів культури, как у небе Бог был их ойцом и правдой, якою вони шукали, а так само хараством, яким вони захоплялися у створеннях. Тебе просим.